У цьому будинку 6 однокімнатних квартир і 12 двокімнатних. Помешкання уже з ремонтом, навіть котли та кухонні плити стоять на місцях. Одна із цих затишних осель дісталася родині Бондарчуків. Я ще не знаю, що тут буде, але я дуже хочу свою власну кімнату, мріяла про неї. І ось я її вже маю. На власне житло родина чекала довго. Орендували квартиру за 2000 гривень на місяць. Ми вже більше 10 років стоїмо на черзі, да, з чоловіком. Чоловіка зараз немає. Він практично це він отримав цю квартиру, так як був поранений, да, от, на 32-му блокпосту. Ну от ждали дуже довго. Там скільки років ми винаймали житло, і от. Навіть не віриться, що дякуючи нашим спонсорам, всім людям великим дякую, що ми от маємо свою оселю. Відкривали будинок з пафосом, оркестр, короваї, хор і навіть чорна кішка. Приїхав і заступник міністра оборони Юрій Гусєв. Цей будинок побудований не за бюджетні кошти. І не копійки з бюджету не було виділено для того, щоб 18 родин сьогодні отримали ключі від нових квартир. Звели за власний кошт цю триповерхову будівлю волонтери громадської організації «Розбудова». Почали будівництво ще на початку березня і за півроку спромоглися з нуля звести 18-квартирний будинок. З часом ми зрозуміли, що основним фактором мотивації військовослужбовців – це є забезпечення житлом їх та їхніх сімей. І вирішили збудувати будинок для військовослужбовців 8-го полку спецпризначення міста Хмельницький. Обіцяють на цьому не зупинятися, подібні проекти планують втілювати в життя й надалі, адже ще чимало військовослужбовців, не дочекавшись від держави навіть квартири, поклали за неї своє життя та здоров'я. К сожалению, 13 чоловік у нас погибло, вже около 200 ранених різної степені тяжкості, але в будь-якому випадку вони зупинились, але далі будемо дивитися, як ми це зробили. Наталка Бахамент, Володимир Вінськевич, новини телеканал ТВ7+.